З початку нового навчального року 10 шкіл Тернопільщини може залишитися без державного фінансування. Їх реорганізують у початкові школи або фінансуватимуть з місцевого бюджету. В області під оптимізацію потрапили школи десятирічки, в яких навчається менше 25 учнів. У Тернопільській області ми маємо 10 навчальних закладів перших, других ступенів, які підпадають під реорганізацію. Чому виникло таке питання, власне, і постало? Адже це є економічно невигідно і велика кількість коштів, власне, затрачається на ці школи. Але рішення приймати місцевим органам влади. Ми ще раз про це наголошуємо. Якщо сесія не голосує про оптимізацію даних закладів, тобто понижені в ступені, ми на даний час говоримо до першого, то зразу ж ці заклади переходять на місцеве фінансування і їх фінансують місцеві органи влади. Для того, аби фінансування шкіл відбувалося з державного бюджету, їх потрібно реорганізувати з другого ступеня в перший. Щоб школи могли фінансуватися з державного бюджету, їх потрібно понизити в ступені. Тобто до першого початкова школа, яка зможе охопити дітей до 4 класу, і ця школа залишається на бюджеті, державному бюджеті, і забезпечується у повному обсязі тим фінансуванням, яке потрібно для даної школи. Дітей з навчальних закладів, які потрапляють під оптимізацію, переведуть до найближчих шкіл з відповідним рівнем освіти. Учням нададуть автобуси, які в певні години відвозитимуть їх на навчання та забиратимуть зі школи. Майже всі райони закуповують транспорт на умовах співфінансування, тобто 70% з державного бюджету і 30% з місцевого. З державного бюджету виділено 36 мільйонів гривень на перевезення школярів і 14 мільйонів на 100% відшкодування вартості автобусів, які забрали на територію проведення антитерористичної операції. В управлінні освіти запевняють, що Тернопільщина буде повністю забезпечена автобусами для довозу дітей до навчальних закладів області.